Чити Всім собі, привіт, друзі. Вангард. Сьогодні хочу вам розповісти трішки новин. А це особливо стосується рік кролика, судний день та Twitch Drops. І розпочнемо з нового року. Новий рік – це тематичні деколі, рік кролика, де ви зможете з 13 по 20 січня заробити деколі. Але і більш нічого. Завдання – досвідчений екіпаж. Доступно із 7 годин ранку 13 січня до 7 годин ранку 20 січня, за ким ви зможете отримати дві деколі побажання багатства та процвітання, 25% ймовірність випадання, дві деколі Ніан 25%, дві деколі благословення нефритового кролика та дві деколі кролик на гербі. Умови – зіграти 8 боїв, посісти місце в топ-10 вашої команди за досвідом, тільки у випадку в боях і генеральних битвах, тільки на техніці від 4 до 10 рівня. Один раз на день. Тобто ви можете це виконувати із 13 по 20 січня. Кожного дня ви можете отримувати по дві деколі. Ну, звісно ж, ймовірність випадіння всього 25%. А саме найголовніше, що ви зможете, тут мене найбільше здивувало, що ви під кінець місяця зможете ці деколі якимсь дивом придбати. Що це буде, ми дізнаємось після 20 січня. Наступний судний день – це у нас бойова перепустка, де у нас можна отримувати танк Т-832, командири, 2D-стилі, деколі, написи та медалі. Але є головна умова – вам потрібно заплатити 3500 золота для того, щоб отримати Т-832. В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе та катати на преміум танкові. Для того, щоб пройти бойову перепустку, вам потрібно виконати 50 рівнів та заробити доволі немало очків для того, щоб отримати всі нагороди. Особливо є доволі непогані 2D-стилі, які можна взяти та прицепити на якийсь танк, тому що вони дійсно є файними, але, як скажемо, на любителя. Наступна новина – це Twitch Drops. З 12 січня по 26 січня ви зможете отримувати ремкомплекти, доппайки, деколі, також інструкції для досвіду на вільний та прокачуваний та X5 до прокачки техніки на всі бої. За 60 хвилин ви зможете отримати 5 автоматичних вогнегасників, 5 великих аптечок, 5 великих ремкомплектів. За 180 хвилин – 3 деколі, вищір профіль. 3. За 300 хвилин ви зможете отримати 2 особисті резерви 50% до досвіду на 1 годину та 2 особистих резерва 200% до вільного досвіду та досвіду екіпажу на 1 годину. За 120 хвилин 5 ящиків коли, 5 пудингів та 5 міцної кави. За 240 хвилин 5 передбойових настав без різких рухів, смуга перешкод, концентрація на цілі, підвищена увага та природні укриття. За 360 хвилин ви зможете отримати 5 завдань до досвіду за перемогу тільки після використання множника за першу перемогу на будь-якій техніці. Якщо вас цікавить Twitch, ви можете заглянути в опис, перейти на посилання англомовного та німецькомовного каналу для того, щоб знайти тих стрімерів, які стрімлять для Твіча. А також я вже запустив Твіч та очікую, коли мені підключать Твіч Дропс. Будьте в курсі цього каналу, що стосується Твіч Дропс. Підписуйтесь з усіма сповіщеннями для того, щоб не пропустити Твіч Дропси на моєму каналі в Твіч. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Тихого мирного неба!